Перебудова монумента. Черкаські ветерани просять терміново реконструювати місцевий пагорб слави. Заступник керманича міської організації ради ветеранів Віктор Марченко просить переобладнати і довести до ладу пагорб слави. Із таким проханням той звернувся до депутатів міської ради на сьогоднішній пленарці. Зокрема, йдеться про реставрацію надмогильних плит та написів, а також відновлення, освітлення і вічного вогню. Додам, за словами Марченка, нині лише міська організація налічує 62 тисячі ветеранів. Встановити у підніжжі пам'ятника знаку Архангела Михаїла меморіальну плиту воїнам-визволителям 41-44 років, які боролись за визволення України. Або прибрати всі плити і висадити там квіти. Архангел Михаїл є покровитель усіх воїнів. П'яте. Відновити освітлення пагорбу слави та вічний вогонь в руці вітчизни матері, яка, кстати, була десь років 3-4 назад. І останнє, шосте, передбачити для облаштування відповідних сходин до підніжжя ветеранів матері.